час патрулювання виявляємо надводні цілі та розпізнаємо їх. Наприклад? Іноді це виявляються кораблі Російської Федерації, берегової охорони. Після окупації Автономної Республіки Крим Росія повністю захопила контроль над Керченською протокою і самостійно регулює порядок заходу та виходу кораблів до Азовського та з Азовського моря. Це є грубим порушенням міжнародних угод, які укладені між Україною та Російською Федерацією, тому що відповідно до цього договору як Росія, так і Україна користуються свободою судноплавства в Азовському морі та Керченській протоці. Що дозволяє їй значно наближатись до українського узбережжя, а саме на відстань від 2 до 5 миль. І вони здійснюють свою службу на постійній основі у кількості від 2 до 4 одиниць. Якщо кораблі Російської Федерації будуть наближатись до узбережжя, то це вже, напевно, буде виглядати як збройна провокація. Відповідно до законодавства України, ми вже маємо право на застосування зброї. Кораблі під українським прапором бояться проходити через Керченську протоку.